снова здравствуйте. Мы продолжаем подводить итоги уходящего года. Гость нашей студии Александра Матвейчук. Она возглавляет Центр гражданских свобод. Гражданских свобод. Представляете, Саша, забыла. Хотела вначале про Евромайдан СОС сказать, на самом деле координатором которого вы являетесь. Саша, ну вот скажите, пожалуйста, самый главный итог уходящего года для вас. Что успели, что не успели с точки зрения вашей правозащитной деятельности? Ну, рік був складний. І насправді ми більше в цьому році говорили про якісь речі, які потрібно зробити. Тому я зараз хотіла сказати і виокремити позитивну річ, до якої ми також доклалися. От ще 2 роки тому тільки подумати, наскільки Україна зробила все ж таки позитивний крен в сторону демократичного розвитку. От я пам'ятаю, 2 роки тому я намагалася обійти стороною міліціонерів на вулиці, тому що це було небезпечно не тільки для здоров'я, але й для життя, не говорячи про якісь загрози особистій свободі або якісь там інші негативні з цим пов'язані речі. А зараз по вулицям Києва і вже в деяких обласних центрах ходить нова патрульна служба. І я б ніколи, 2 роки тому, не могла уявити, що я буду вчити патрульних, що таке права людини, і це буде обов'язковий перший курс, з якого вони мають починати. Звичайно, що це лише один фрагмент з реформи поліції, що окрім патрульної служби там є 5 інших, ще не реформованих структур, і що є багато питань і до роботи патрульних, але все ж таки це такий видимий позитивний ефект цього року, і мені хотілося про це згадати. А ви дійсно учите їх, що таке права чоловіка? Вчили. Перед тим, як їх випустити на вулиці, перед тим, як їм видати жетони патрульних, вони здавали іспити. І для того, щоб ці іспити вони склали успішно, окрім там якоїсь бойової підготовки, правил дорожнього руху, вони мали здати курс обов'язковий права людини, міжнародні стандарти. Ми з ними розбирали багато різних речей, ситуацій, і от основне, що я намагалася їм передати, ну, важко навчитися правам людини за 2 тижні, якщо це не є твоєю особистим переконанням, або це не накладається на твою ціннісну рамку. Я їм тоді говорила так, запам'ятайте, що поліцейський – це найбільш думаюча професія. Чому? Тому що вам треба не тільки знати законодавство, а вам треба швидко оцінити обставини, щоб знати, як його застосовувати. Бо права людини – це завжди баланс між повноваженнями влади і правами конкретної особи. І цей баланс треба вміти, виходячи із конкретних обставин, знаходити. Це не розписано як алгоритм в інструкціях. Життя набагато складніше за будь-які схеми і алгоритми. І от їм цей баланс треба шукати дуже швидко, тому що він впливатиме безпосередньо на здоров'я і життя людей і тих, кого вони покликані захищати. Саша, скажіть, пожалуйста, от за останній рік ми стали більше уважати права чоловіка, або там ще треба поработати в наступному? Треба працювати, але це, звичайно, безперервний процес. Є об'єктивні пояснення, чому, зокрема, для суспільства лозунг Майдану «Права людини понад усе» потребує ще от тестування щоденного. Да? Не один раз ми це мали сказати, а впровадити в життя щоденною практикою. І це війна, яка зараз веде Російська Федерація. І натурально, природно, хочемо ми цього чи не хочемо, але під час війни в суспільства зростає рівень агресії і зростає рівень, я би так сказала, толерантності до насилля. Тобто люди починають ділити, от якщо перефразовувати прислів'я, друзям все, врагам закон, от права людини тільки для хороших, а всі погані, от і у кожного своя група цих поганих, не заслуговують мати права людини. І от думка про те, що незалежно від всіх цих обставин, права людини – це от мінімум-мініморум, який належить кожній людині, кожному homo sapiens, от його потрібно ще укорінити в нашому суспільстві. Які нові питання от в цьому році принесла нам війна? От війна, яка Крим у нас відняла, там, частину Донбасу. Ну, я от зараз почну з цифр, спеціально почну з цифр, для того, щоб ми от просто послухали, як вони звучать. Тільки офіційно 8 тисяч загиблих, серед них 7 тисяч цивільного населення. Тільки офіційно 2 мільйони людей, які кинули свої будинки, домівки і світ за очі, були змушені тікати. Да? Це кілька десятків тисяч поранених.
Це близько 700, і це тільки офіційно, зниклих безвісти. І це близько 140 тільки офіційно людей, які от зараз в цей момент знаходяться в підвалах Луганської, Донецької області, я маю на увазі окупованої частини. А за цими всіма цифрами стоять конкретні людські долі. І от я це дуже, дуже гостро відчула, коли ми презентували наш звіт по результатам моніторингових візитів до звільнених міст Донецької області, Луганської, по зниклим. І ми намагалися зрозуміти, де недопрацьовує українська держава. Ну, зрозуміло, що взяти з незаконних збройних формувань, але ж є українські органи влади, вони мають опікуватися родинами, вони мають здійснювати всі необхідні заходи для розшуку цих зниклих. От як вони працюють? І коли я зайшла в зал, де проходила презентація, от, чесно кажучи, я була дещо шокована, тому що на презентацію прийшли рідні, і вони сіли отак навколо нас півколом, і вони тримали ці фотографії своїх батьків, своїх чоловіків, своїх синів. І я не знаю, як в цьому колі сиділися представникам органам державної влади. От це відчуття вини, що от ми, звичайно, працюємо, але не допрацьовуємо, от воно мене тоді от так дуже сильно взяло. І я хочу сказати, що ми для себе вирішили велику частину нашої роботи присвятити тому, щоб серед цих мінських домовленостей оця домовленість про звільнення всіх полонених безвідносно до виборів, безвідносно до амністії, якою вона буде, була виконана. І після цього 2 місяці в полях Євросоюзу ми на це відпрацювали. И что, как вы думаете, Европейский Союз готов тут помочь нам с этим? Сложно же это все там продвигается. Ну, тут є речі, які треба об'єктивно розуміти. Україна не єдина точка на карті, де відбуваються грубі порушення прав людини, і навіть не єдина точка на карті, де йде в конфлікт. І якщо говорити про порівняння, це те, що для нас дуже болюче, там для жертв Боко Харам або ІГІЛу, ну це взагалі цивілізоване, можна так сказати, поводження з людьми. Це я не виправдовую в жодному разі відсутність належної уваги до цього питання. Я просто пояснюю, що світ дуже складний, і якщо ми хочемо, щоб до нашої проблеми дослухалися, ми маємо бути дуже активними. І тут це не завдання тільки правозахисників. Ми ведемо кампанію «Let my people go» на захист всіх ув'язнених з політичних мотивів громадян України в Росії і в окупованому Криму. От в Росії їх 13, в окупованому Криму 8. Я запитаю українця на вулиці, от скількох людей таких вони можуть назвати. Вони назвуть Надію Савченко, вони назвуть Олега Сінцова, вони назвуть Олександра Кольченка, в кращому випадку. Важко вивчити всіх 21 поіменно, але знати, що вони є, і вимагати та інших, коли ми говоримо про будь-кого з відомих нам людей, це дуже важливо. І без цього потужного руху від самого суспільства, всі наші адвокаційні, ця челночна дипломація, вона буде неефективною. Як улучшилось или ухудшилось, усугубилось положення вот наших політзаключених в Росії? От за цей рік. Ви знаєте, воно покращилося. Чому? Тому що, коли ми розпочали кампанію, ми побачили, що увага світу прикута до одного, максимум 3 людей, а всі решта знаходяться в тіні. Що це для них означає? Це означає, що у них немає безпеки, яку створює публічність, що їх можуть катувати, що до них не можуть не допускати адвоката, не надавати їм медичну допомогу, що суддя може собі дозволити те, чого він навіть в авторитарній країні Росія би не дозволив. І тоді ми почали працювати відразу на міжнародному рівні, щоб сказати, а там ще є 19 людей, от вони потребують вашої допомоги. І Миколу Карпюка, Станіслава Клиха, до яких протягом місяців, майже року не допускали українського консула, яких катували, припинили це робити. Звичайно, наша мета максимум, щоб їх звільнили безумовно, зняли з них всі сфабриковані кримінальні обвинувачення, але це вже те, чого вдалося досягти, і це насправді важливо. До них зайшов адвокат, і у них тепер є зв'язок з родинами, які до цього не мали жодних від них вісточок. Какая есть надежда на то, что мы можем хоть как-то защищать права людей, которые остались на оккупированной территории? То есть они фактически тоже, многие из них просто заложники же ситуации, такие же, если хотите, политические узники, но только не в прямом, а в переносном, наверное. Да, вы знаете, даже в прямом.
Можуть навіть в прямому. От ми нещодавно презентували наше дослідження, ми визначили 79 місць несвободи, так званих підвалів, і опитали більше 160 людей, які звідти вийшли живими. І от кожен друга цивільна особа, яка туди потрапила, вона була піддана катуванню. І коли ми намагалися зрозуміти, а за що туди потрапляють, я для себе зробила страшний висновок. Немає от причини настільки різноманітні і непередбачувані, що немає жодної гарантії, от поводься так, і це тебе омине. Що це значить? Це означає, що близько 3 мільйонів людей, які за різними підрахунками проживають на території окупованої частини Донбасу, вони дійсно заручники, бо вони в кожен момент, кожну хвилину можуть потрапити під владу людини з автоматом, яка отримала мандат на вирішення питання здоров'я, життя, свободи. І, власне, вона цей мандат вимірює не якоюсь правами людини, там, або якимись стандартами, да, правилами поведінки цивілізованими, а дистанцію, на яку її автомат влучить. І не треба забувати про 2 мільйони людей, які знаходяться в окупованому Криму. Тому що, коли ми говоримо з кримчанами, вони нам справедливо дорікають, що тема Криму відійшла на другий план у зв'язку з масштабними бойовими діями, які велися на Донбасі. І вони говорять, розумієте, у нас теж війна, вона без автоматів, вона тиха, вона, може, невидима, але вона йде. Тому ми кожен день ведемо моніторинг і видаємо щомісячні хроніки окупації, в яких видно, що ця війна має свій фронт, вона має своїх жертв, вона має своїх виконавців. Там по дням написано, скільки обшуків відбулося, скільки побитів. Це ви такі хроніки ведете, так? Да? Так, да? За допомогою людей, які знаходяться досі в окупованому Криму, передають нам інформацію. Звичайно, не всю, ми не бачимо всієї картини, але тенденції ми бачимо дуже чітко. Тобто обыски продовжуються, точно так же йдуть задержання якісь, да? Фабрикуються справи, і насправді важко про це говорити, бо хотілося про щось оптимістичне, але наступному році видається, що буде така кількість тільки зростати. Ну, от скажіть, от ви ж в різні времена були правозахисником, да? Починаючи до Майдана во времена Януковича, я помню, уже тогда вы занимались защитой прав человека. Потом был Евромайдан СОС. Вот скажите, сейчас, как за этот год изменились настроения украинцев? Вот ваш объективный взгляд. Вот украинцы стали более свободными, они стали вот свободны во всех отношениях, в прямом, может быть, в переносном смысле слова. Они больше стали вот доверять, может быть, я не знаю, государству, самим себе. Они стали осознавать свои права человека. Вот этот год он как-то поменял украинцев или нет? Это ваше наблюдение. Якщо говорити про два роки останні, то безперечно. І я люблю читати оптимістичні статті аналітиків, які говорять, що це була точка неповороту для формування української політичної нації, як вільних людей різних національностей, різного віросповідання, але які відчувають себе громадянами України. Що це значить? Країну ніколи не змінять політики, країну змінять відповідальні громадяни. Тобто люди, які беруть відповідальність на себе. Не говорять, що це буде робити парламент, держава, ЖЕК, або там мер має щось зробити. А говорять, що це наша відповідальність, і якщо нам для цього треба, щоб оці перераховані органи потруділись, то ми їх так копнемо, що вони почнуть рухатися. От, і, власне, людей, які беруть відповідальність на себе – і намагаються допомогти іншим, стає все більше і більше. І це просто фантастично. Я коли зустрічаюся із міжнародними делегаціями, я кажу, ви звикли до поганих новин з України. Давайте вам про щось гарне розкажу. От у нас є такий феномен, як енергія Євромайдану. Про себе я говорю, що насправді в демократичних країнах такого немає, тому що там настільки люди звикли жити, що в безпеці і в тому числі в дотриманні прав людини, що у них не існує такого бурхливого розвитку громадянського суспільства, яке контролює владу або яке виконує, по суті, за владу державницькі функції. А у нас, подивіться, сотні і тисячі горизонтальних ініціатив. На будь-якій карті, частині карти ткнеш, і там щось є. Хтось допомагає пораненим, хтось опікується переселенцями, хтось годує і одягає, обуває нашу армію, хтось, як ми, займається документуванням воєнних злочинів. По суті, ці люди продовжують вже другий рік
уявіть собі, виконувати державницькі функції, спочатку всупереч волі держави, це під час Євромайдану, тепер досі без будь-якої особливої її допомоги. І цих людей стає все більше і більше, про це говорять соціологи. Це фантастично. Ну і як от змінились там, я не знаю, президент, парламент, кабінет міністрів в отношении з цим обществом? От в отношении з в отношениях, правильнее будет сказать, с правозащитниками. Ведь на самом-то деле вы на них хорошо поддавливаете, но вот, может быть, даже недостаточно, как вы там оцениваете, надо еще посильнее. Звичайно, для нас відкрилося вікно можливостей, і ми через це вікно можливостей намагаємося бути почутими. І нас чують, але інше питання, як ви справедливо помітили, чи до нас прислухаються. Тому що чути і робити – це, ну, тут є дистанція. І для того, щоб цю дистанцію подолати, ми маємо говорити не про вікно можливостей, а про вибудовування абсолютно інших взаємовідносин влада, громадянське суспільство. Тобто не через віконце якесь до них стукатися, а виходити на якісь інші формати і платформи. І без долучення звичайних людей до цих справ ми не будемо успішними. І тут, в принципі, є деяка дилема. Тому що люди, які б мали цим займатися, які мали б рухати реформи, які б мали проводити якісь зміни, вони зараз тушать пожежі. Вони тушать пожежі, бо в їх місто приїхало кілька сотень тисяч переселенців, яких треба десь влаштувати. Вони тушать пожежі, тому що не завезли зимову форму. І вони щоденно їх тушать, їм не вистачає часу зайнятися, а де ж там оця несправна проводка, де там що треба підкрутити, щоб це все запрацювало і без цього. От людей, які мають чинити проводку, має ставати більше. Треба продовжувати тушити пожежі. Без цього наш спільний будинок просто згорить. Але треба давати собі усвідомлення, що треба працювати стратегічно і на перспективу, і реформувати от цю несправну систему. Вот у нас был Евгений Захаров недавно, он говорил о том, что Россия очень четко, планомерно фиксирует все, что ей кажется военными преступлениями вот там на Донбассе, которые якобы совершила украинская армия. Да? А вот что есть проблема, что вот украинская сторона не документирует или недостаточно документирует. Вот вы говорили о том, что вы документируете, вот что удалось за этот год, и можем ли мы как-то сказать, что мы тоже не забываем то, что на самом деле там произошло, и то, что было сделано и продолжает делаться. Євген Захаров абсолютно правий, тому що коли ми говоримо, ми документуємо, до речі, Харківська правосна група теж входить в коаліцію по Донбасу, і ми це робимо спільно, то ми говоримо про громадянське суспільство. Але ж треба розуміти, що в нашій мобільній групі, яка нещодавно їздила в Крим, це були журналісти, це не були професійні слідчі, криміналісти, балісти, які можуть подивитися на цю воронку і професійно сказати, ага, по цим там ознакам заряд прилетів звідти. Це люди небайдужі, навіть не завжди юридичних або журналістської професії, які пройшли певним чином навчання, тому що важко говорити жертвами, і треба не нанести ні їм, ні собі вторинної травматизації, якось потім з цим знанням жити. Але це все ж таки не замінить можливості державної системи. У нас немає доступу до баз, у нас немає можливості відразу передати якусь інформацію, щоб якісь слідчий орган міліції в іншій області в це включився. І вся наша робота по документуванню – це спроба щось зберегти, поки воно не зникло, але не замінить системної політики держави. І тут держава недопрацьовує. І, на моє переконання, тут дві причини. Перша причина – тому що вона об'єктивна. Україна зіштовхнулася з безпрецедентною кількістю злочинів. В одному Слов'янську, да, от уявіть собі, за місяців поки там була банда Ігоря Гіркіна, Стрілкова, скільки всього треба розслідувати, скільки вбивств, викрадень, відйому майна і всього іншого, що людям довелося пережити. І це тільки одне містечко, а у нас ми говоримо про велику частину області, яка дуже густо заселена, в якій було багато людей, які жили собі і не знали горя. От, і навіть реформована система правоохоронної судова, їй було б важко, що говорити про нашу, яка вона є. А друга причина, мені здається, що органи державної влади на найвищому рівні не вважають це першочерговим завданням. От Росія вважає, тому що вона пройшла війну з Грузією, вона розуміє, наскільки це важливо. А наші органи державної влади, ну, да, це важливо, але десь отам не в топі порядку денного. Тільки так я це можу пояснити, чому тільки в жовтні створюється координаційний центр
який займається всіми зниклими полоненими. От його положення має бути отут затверджено. І з нього ми подивимося, це буде дійсно координаційний центр, чи черговий центр, який так було вже багато створено в різних органах державної влади, які між собою не координувалися і, відповідно, мало що могло зробити. Вот какие законы не были приняты в этом году, которые бы вам хотелось, чтобы они были приняты? Это я с прицелом на то, что нужно там в 2016 году будет сделать. Найперше я згадаю, що коли закінчився Майдан, і я від Євромайдан СОС отримала можливість виступити на сцені, звернутися до нової влади, то я попросила дві речі. Я сказала, що потрібно створити координаційний центр для розслідування злочинів, вчинених під час Євромайдану. І це було зроблено, але з зволіканням, тільки в грудні 2014 року, а фактично він запрацював тільки в цьому році. Ну і жодних раціональних пояснень, чому стільки часу було втрачено, немає. І друге, що я попросила зробити, і це не тільки наше прохання, як Євромайдану СОС, а це міжнародний обов'язок України – ратифікувати Римський статут. Оце досі не було зроблено. Всі аргументи, які раніше були, вони вибиті тим, що Україна таки звернулася з разовою декларацією, і суд вже почав вивчати ситуацію в Криму і на Донбасі. Тобто жодних раціональних документів, аргументів, чому цього не можна зробити, ми не знаємо, немає. І але от досі це питання тягнеться. Звичайно, ми хотіли б, щоб швидше пройшла реформа поліції, були прийняті відповідні зміни по суду, по прокуратурі. І на моє переконання, це не треба було розтягувати на 2 роки. От все, що ми маємо за 2 роки, можна було зробити в перші кілька місяців. Це було б легше, суспільство було б краще до цього готовим. Ну, але є як є. Ми маємо розуміти, що наша влада нинішня, вона, звичайно, не порівняна з владою Януковича, тобто вона, звичайно, в рази краща, і тут навіть може недоречно ставити це питання, але вона далека від ідеалу прав людини. Тобто це все ж таки ще люди серед є з старими підходами. Ми багато кого з них бачили раніше на керівних посадах. Ну і, власне, їм в спину дихають нові політичні сили, які ще не в парламенті, але насправді на них і надія. И в наступному році, и в майбутньому. Ну и традиционный вопрос. Ваш прогноз на 2016 год, что вам кажется, может случиться, что вам кажется, должно быть сделано? Ну и, наверное, вот все-таки важный вопрос. Думаете ли вы, что вот в 2016 году действительно возможно повторение Майдана в той или иной степени, потому что многие вещи уже будут очень непростыми? Я почну с таких негативных рис прогнозу, які мені видаються, матимуть місце в наступному році, я закінчу позитивним. Із негативних ми бачимо, що загострюються внутрішні суперечності, тому я очікую в наступному році, що політичні сили будуть сваритися між собою, будуть говорити, хто винен в тому, що реформи не пройшли, хто винен в тому, що ми не боремося з корупцією належним чином. Ну і це закономірно, що кожен місяць зволікання з реформами їх робить більш складними, тому це буде дуже складний і болісний процес. Те, що можна було зробити в 2014-му, відразу в 2016-му буде йти набагато важче, з набагато більшими зусиллями і затратами. На міжнародній арені також я не бачу якихось більш позитивних зрушень, тому що Україні дали 2 роки буферу для того, щоб вона довела, що вона демократичне суспільство, що воно може самостійно зробити реформи, люстрацію, боротися з корупцією. І я передбачаю, що в наступному році ці наші партнери, які на дещо закривали очі і казали, ну, там війна, це складно, вони перестануть цього робити, і це може нам вилитися в те, що підтримка України на міжнародній арені буде меншою, ніж би нам хотілося. А що тепер до позитивного? Насправді вся ситуація в наших руках. Не в руках тільки політиків, хоча на них також відповідальність, тому що вони здійснюють владу, але в руках нас як суспільства. І ми все можемо змінити. І з позитивного я хочу сказати, що після Євромайдану ми отримали шанс. Тому що в драматичний період історії
люди, вони мають змогу розкрити свої найкращі риси, на які вони раніше навіть не думали про те, що вони на це здатні. От вони б жили собі спокійно, ніколи б не знали, що вони можуть бути керівником госпітальєрів, або створювати крила Фенікса, або там ще якісь інші речі, або докладати зусилля того, щоб це все функціонувало, що не менш важливо. От, а тут цей критичний шанс вимагає від людей мужності. І я думаю, що Україна в наступному році світ здивує з позитивної точки зору. І я переконана, що ми цей шанс маємо використати для того, щоб по цій дорозі, яка іде в сторону від Радянського Союзу, від нашої радянської спадщини, від гвинтика в великій системі, перейти до суспільства вільних і впевнених в собі людей набагато швидше. От, і, звичайно, ми маємо бути свідомими, що шанс – це відповідальність, але позитив в тому, що це відповідальність на нас. Тобто, візьмемо ми її чи ні, але це буде вже наш свідомий вибір. Спасибо вам огромное. Глава Центра гражданских свобод Александр Матвійчук сегодня была у нас в гостях. Она же координатор Евромайдана СОС. Многие говорят о том, что, собственно, и ей принадлежала идея. Как-нибудь раскройте тайну, создать Евромайдан СОС. Это правда или нет? Ну, історія, такі історії. Історія створення Євромайдану СОС наступна. Ми 30 листопада мали провести семінар для наших активістів з регіонів, і ми боролися з поліцейською базою даних, і ми хотіли розробити кампанію, як же її зупинити. І от так сталося, що 30 листопада в Київ з'їхалися люди, які в ході, в дорозі або на місці дізналися, що відбулося вночі, о 4-й ранку. Ну, звичайно, ні про який семінар не мала йти. А я на цьому семінарі мала сказати вступне слово і побажати успіху, а далі віддати групу в руки професійним тренерам по адвокації, і оцю адвокаційну кампанію мали розробити. Ну, зрозуміло, що все перегралося. І я пам'ятаю дуже добре, що люди були розгублені. І коли я приїхала, частина людей вже пішли на Михайлівський, бо там збиралися люди, частина говорила, ну, а що нам робити, може ми туди підемо. Я сказала, що, ну, да, давайте от візьмемо собі запас часу, півгодини. Якщо ми не придумаємо, чи ми, як люди, які займаються правозахистом, можуть допомогти в цій ситуації більше, да, ніж просто піти на площу, то ми всі підемо на площу, ніхто ж не піде по домам, ну, після того, що відбулося. От, і ми почали думати спільно, і так народився Євромайдан СОС. Вот такая интересная история от Александра Матвійчук. Саша, спасибо вам огромное. Будем всегда рады видеть вас в следующем году. Вам успехов в вашей важной, очень приважной для нас, для всех украинцев, деятельности. А вы оставайтесь с нами. Это был Укрлайф. Мы продолжаем подводить итоги уходящего года.